Унікальні колядки звучали в Кропивницькому. Їх виконали солісти ансамблю «Млиночок» відвідувачам обласної бібліотеки імені Чижевського. Вже вп'яте співаки колядують у книгозбірні. Цього року підготували колядки та щедрівки, які до цього ніде не співали. Фольклористи збирали ці твори в різних куточках Кіровоградської та сусідніх областей. Солісти ансамблю вирішили представитись шанувальникам. Дай нові Боже, ліка здоров'я прожити. Декілька тих з унікальних, які розповідають про створення світу, наприклад, і таких колядок не записано в нашому краї, але вони співаються в схожій манері, і тому ми їх включили до своєї програми. Більшість з них ми виконували буквально один чи два рази. Ми спеціально підготували нову програму, щоб нашим слухачам було цікаво.